Вітаємо, шановні клієнти! Сьогодні ми покажемо вам, як правильно прати взуття у пральній машині МІР. Часто виникає питання, чи можна прати кросівки у пральній машині? Так, але варто дотримуватися легких рекомендацій, щоб зберегти і взуття, і пральну машину. Перше, що потрібно зробити, це переконатися, чи не залишилось камінців у взутті або великого бруду, а також зафіксувати або вийняти шнурки. Щоб зменшити шум та створити додаткову амортизацію, ми радимо покласти рушник разом із взуттям в барабан пральної машини. Що стосується програм прання, MIDI має спеціальну програму для прання, яка називається «Спортивне взуття». Вона автоматично налаштує оптимальні параметри для делікатного прання. Якщо ваша пральна машина не має такої програми, ви можете обрати ручні налаштування. Режим прання делікатний, 600 обертів, 30 градусів. Після прання, щоб вигідно та швидко висушити взуття, скористайтеся сушильною машиною MIDI. Ось усе. Ваше взуття чисте та сухе. Дотримуючись цих простих порад, ви можете підтримувати ваше взуття у відмінному стані. До зустрічі в наступних відео!